Загадкова смерть. У Семенівці від крововтрати померла дівчина. Її знайшли біля дому з перерізаним горлом. У Чернігові пройшли дві акції протесту проти будівництва газової заправки і обмежень роботи закладів харчування. Національні заповідники Качанівка та Чернігів стародавні відреставрують. Вони потрапили до проєкту «Велике будівництво». Вітаю вас! В ефірі новини на Суспільному. У студії працює Ольга Онищенко. Півтисячі жителів Семенівки прийшли попрощатися із 23-річною Юлією Строкіною. Дівчину знайшли в ніч з суботи на неділю з перерізаним горлом за 100 метрів від її будинку. Її доставили до лікарні, де вона померла від крововтрати. У поліції деталі розслідування або інформації про те, кого підозрюють у скоєнні злочину, не повідомляють. Кажуть лише, що нині призначена низка експертиз і вивчається відео з камер спостереження. Деталі в сюжеті Тетяна Лось. Вулиця Комунальна, Семенівка. В останню путь проводжають Юлію Строкіну. На похорон прийшло до півтисячі людей. Ну, розповідає, що дівчинка додому сама, її просто хтось зарізав. Дівчину знайшли на цьому місці приблизно за 100 метрів від дому. Метрів на 20 розтяглась калюжа з крові, яка до сьогодні запеклась на сонці. Поряд сліди шини. Відбиток протектора також зі слідами крові. Дівчина, ну, студентка, чи навчалася в Одесі. Вона зустрічалася з нашим другом. Вбили її от, прямо тут, де квіти оце лежать. У них була зустріч однокласників, і її зустріли, ну, її хлопець йшов її на зустріч. Вона ось де живе, ряд близько ось де. І вони йшли на зустріч друг другу. Але її хлопець вже знайшов її тут лежачу на цьому місці. Ніхто нічого не знає. У нас у всіх діти, звісно, страшно. Не було такого, тут навіть без об'явлення, тут просто таке відчуття, що траур по всій Семеновці. Нету нігде місця, щоб вчора от йшли ми, і всі, і мужчини, у мужа на роботі, всі, везде тільки розговори об этом. Всі говорять, що вбити мало його. Що всі готові, звісно, я не знаю, розірвати за таке. Жителька будинку, який знаходиться поряд з місцем пригоди, каже, нічого не чула і нічого не бачила. Називати своє ім'я відмовляється. Я дійсно нічого не бачила. Якщо б я бачила, так це підлеця, звісно, треба знайти і наказати по всій строгості закону. Це ж взагалі 20 років дівчинки, 20 років. Я не чула. Собака гавкнула пару разів, десь тут. Все. А щоб хтось кричав, ні. Не слышала. Головна лікарка районної лікарні Світлана Расулова телефоном сказала, що потерпілу привезли ледь живу, знекровлену. Врятувати не вдалося. Говорити на камеру відмовилась. В поліції повідомили, що зараз вивчають відео з камер спостереження. Що саме сталося, поки не кажуть. 26 липня до поліції надійшло повідомлення про те, що в Семенівці на вулиці Комунальній виявили в непритомному стані 23-річну місцеву жительку. Вона померла в лікарні від крововтрати. Правоохоронці призначили низку експертиз та вивчають відео з камер відеоспостереження. Поліцейські розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. У Чернігові на Красній площі мітингували представники ресторанного бізнесу. На протест принесли плакати та труну. Зі слів організатора акції Артема Скоробагатова, рестораторів не влаштовує постанова Кабміну, яка забороняє працювати закладам харчування, клубам та барам після 23-ї години. Доводиться звільняти працівників та зменшувати зарплатню. В центрі міста зібралось близько 30 людей. Детальніше далі у сюжеті. Є запрету 23! Нет запрету 23! З таким гаслом вийшли на мітинг представники ресторанного бізнесу у Чернігові. Незадоволені власники та працівники закладів харчування через постанову Кабміну, яка забороняє працювати після 23-ї години. Організатор акції Артем Скоробагатов каже, немає чим платити персоналу. Доводиться звільняти працівників або переводити їх на неповний робочий день. На всі ми не дозаробляємо.
не можем насобирать на аренду, на коммунальные, на налоги и выдать им на вовремя зарплату персоналу. Есть проблемы, о них нужно говорить, нужно всеми объединяться. Если все думают, что это проблема только ночного заведения, то они очень сильно ошибаются. Это общая проблема. Это общая проблема, объясню почему. Если вы думаете, что после 23.00 коронавирусом становится мутированным и активным, то вы ошибаетесь. Я вообще не понимаю, кто в Кабмине придумал изменил данную постанову і акцентував увагу на 23.00. Це повний бред. Працівники нічних закладів вимушені шукати додаткову роботу, аби сплатити за комунальні та оренду житла. А клієнти незадоволені, що їх змушують йти до 23-ї години. Ми зовсім не заробляємо гроші. Ставка зрізана, тому що немає тих виручок, як раніше. А виручки впали близько в 3-4 рази. Я як бармен не заробляю зараз чаю, тому що бар не робочий, люди за бар не підходять, не мають права, ми не маємо права продавати людям нічого. Тобто я знімаю квартиру за 4 тисячі, це без комунальних послуг, у мене зарплата 5. Ну, камон. Це не серйозно. Я зараз вже знайшов і працюю вже на двох роботах. Гості не успівають віддихнути. Це дійсно дуже багато гостей. Возмущаються, чому ми їх, грубо говоря, ми їх виганяємо просто-напросто із заведення, тому що оштрафують нас. Наші гості – це взрослі люди, після 35, після 40 років. 80% постійних гостей у нас. І вони просто смеются над этими всеми нововведениями, потому что никто не понимает, почему закрывается заведение в 11, а вся сотка, некуда сесть просто. На знак протесту ресторатори прийшли струною. Організатор акції Артем Скоробагатов аргументує це так. Дуже тяжела ситуація. Ресторанний бізнес вмирає, це в прямому смислі цього слова. Многие мои знакомые рестораторы со столицы уже продают свой бизнес, передают свою аренду, чтобы как-то им выжить вообще в целом. То есть, ребята, действительно, этот атрибут, он на 100%, он правильно, потому что печально на это смотреть. Многие увольняются, многие ищут работу на стройках. Ну, это, ребята, это печально. Мы скоро все останемся без работы. Гордій Єрмак, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Нагадаємо, 8 липня Кабінет міністрів опублікував постанову, якою заборонив роботу ресторанів, барів, кафе та нічних клубів після 23.00. Водночас постанова дозволяє закладам працювати на доставку продуктів без обмежень, також заборона не стосується кінотеатрів. Як пояснював у коментарі Суспільному заступник голови облдержадміністрації Андрій Подорван, закладам вирішили обмежити час роботи, бо вночі важче контролювати дотримання карантинних заходів. За останні два тижні під час рейдів у Чернігові поліцейські склали адмінпротоколи за роботу після 23-ї на два заклади – паб «Рабата» та ресторан «Бібліотека». Безстрокову акцію протесту проти будівництва газової заправки на місці автостоянки почали мешканці мікрорайону Масани у Чернігові. Побудову заправки вважають небезпечною для життя мешканців мікрорайону. Проти її забудови вже зібрали 880 підписів. Збиратимуть їх і надалі. Подробиці дивіться далі у матеріалі. Жителька мікрорайону Ірина Демченко живе за 100 метрів від будмайданчика. Каже, вона проти будівництва газової заправки через її небезпеку. Зона відпочинку, супермаркет, дитячий майданчик і зупинка громадського транспорту і газова заправка. Ну, як це таке може бути в цивілізованому місті? Протестувати проти будівництва заправки сьогодні вийшли близько 30 людей. Люди не хочуть дихати газами, цими вибросами. На цьому місці потрібно побудувати стоянку, автостоянку, щоб вона була. Ті ж самі гроші, не один етаж, зробити 5-6 етажів. Це дозволяється на даний момент це зробити. Дітям потрібно розвлечення, віддих, де б вони могли свою енергію дівати. Единственный маленький лісочок, который вот у нас здесь остался, на котором где отдыхают мамочки с колясками. Мы против. Здесь дети. Школа переполнена. 100 метров до нового садика. Проти забудови газової заправки жителі мікрорайону зібрали 880 підписів, які направили до міської ради. Відповіді поки не отримали, сказала Катерина Денькова. По-перше,
врахування думки громадськості, що є першочерговим відповідно законодавства, не було враховано. Будівництво газової заправки має розташовуватися земельні ділянки з цільовим призначенням, а відповідно до тих же самих містобудівних умов, які затверджені і наказом управління архітектури містобудівної міської ради, сказано, що для будівництва земельна ділянка предназначена для будівництва та обслуговування земель торгівлі для розміщення автостоянки. На паспорті будівництва замовником робіт вказано комунальне підприємство «Паркування і ринок». Землю надали компанії-інвестору на умовах інвестиційного договору. Директор комунального підприємства Микола Гоголь каже, заправка будується з дотриманням усіх норм. 880 зібраних підписів проти її зведення коментує так. Там вулиця дуже багато, це вулиця Красносельського, яка знаходиться приблизно около кілометра. Плюс-мінус, я не чітко не скажу, тому що я знаю, що вона паралельно йде незалежно. Яким чином ця автозаправочна станція буде мішати, приміру, той же Красносельського? Підписи стоять від вулиці Мстиславської. Ви представляєте, де у нас вулиця Мстиславська? Це центр міста. Вона йде з центру міста і закінчується біля льотного училища. Далі у нас є Курська вулиця. Курська вулиця, ну, мабуть, так точно кілометра около півтора відтуда. Є елеваторна вулиця. Тобто елеватор, який пилить і свалка, яка воняє, ну, їм не мішає, а їм мішає газова розпределительна станція, заправочна станція. Будем дежурить, не допускать технику, не давать работать. Будем плакаты, нужно и палатки поставим, будем с палатками здесь 2 часа дежурить, но мы не допустим постройки здесь газовой заправки. Дарья Янушкевич, Дмитро Фальчевський, новини на Суспільному. Заступник голови облдержадміністрації Олександр Савченко захворів на коронавірус. Інформацію Суспільному підтвердив сам Савченко. Він розповів, що лікується вдома, захворювання у нього протікає безсимптомно. Олександр Савченко був контактною особою голови Прилуцької райдержадміністрації Олесі Кисленко, яка захворіла на коронавірус. Нині вона на самоізоляції разом із частиною працівників РДА з контактних осіб. За словами заступника голови облдержадміністрації Андрія Подорвана, в Олександра Савченка 21 контактна особа. З них 11 здали ПЛР-тестування сьогодні, всі вони негативні. Одній людині проведуть повторні тестування, ще 9 людей здадуть ПЛР-тест завтра. Негативний результат тесту в голови ОДА Андрія Прокопенка. Фотодовідки він розмістив на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, за останню добу на Чернігівщині коронавірус виявили у 8 людей, одна людина померла. Всього в області від початку пандемії COVID-19 діагностували у 726 людей, з них 532 пацієнти одужали, 146 лікуються вдома, 30 в лікарнях. Померли від коронавірусу 13 людей, ще 5 померлих мали супутній діагноз COVID-19. Національні заповідники Качанівка та Чернігів-Стародавній мають відреставрувати. Вони потрапили до проєкту «Велике будівництво». Згідно з ним, наступного року почнуть відновлення 100 культурних об'єктів по всій країні. Що треба зробити на Чернігівщині, дізнавалась Наталія Гуман. Це ми перебуваємо з вами в особистих покоях господарів, куди, звичайно, гості банально просто, ну, як кажучи, не мали такого доступу, звичайно, як до парадної їдальні чи там до парадного вестибюлю. Так зараз виглядає ванна кімната у Качанівському палаці. Її, спальню, що поруч, і ще третину приміщень палацу, площа якого більше 2000 квадратних метрів, туристам не показують. Дуже багато туристів, оглянувши палац, все-таки питають, а де ж, власне, та спальня, де спали господарі, то наші екскурсоводи не показують не тому, що не хочуть, а тому, що, власне, вона от є в такому вигляді, яка, звичайно, є, ну, м'яко кажучи, непридатною для того, щоб сюди водити туристів. Приміщення потребує як ремонтних, так і реставраційних робіт, каже Тарас Шевченко. Відтворення плафонів, розписів, втраченої ліпнини, от, і фарфоро-фаянсового відповідно наповнення, якою все це було оздоблено в цій спальні. У такому стані палац через те, що в радянські часи його використовували не за призначенням. Натомість тут були і дитяча комуна, і санаторій, і військовий госпіталь. Якщо потрібно було знести якусь стіну, ніхто не вагався, просто брали і зносили, і неважливо, чи має вона якусь там історичну цінність.
Приміщення, до яких водять туристів, теж треба реставрувати. Наприклад, у цій кімнаті під час свого приїзду до Качанівки жив український письменник і художник Тарас Шевченко. Нині через погану гідроізоляцію тут замикають стіни. Через цю ж проблему руйнується і фасад палацу, розповіла заступниця гендиректора заповідника Тетяна Кураш. Фасади, значить, північна тераса, південна тераса. Іде замикання, порушена гідроізоляція. Усього ж на території заповідника, а це 568 гектарів, розташовані 18 пам'яток архітектури національного значення. Усі вони в незадовільному стані і потребують реставрації, каже Тетяна Кураш. У 2012 році ми подали, значить, замовлення щодо виконання протиаварійних робіт на альтанку Глінки. От тоді було зроблено обстеження, був розроблений проєкт. В 2012-2013 році, але до цього часу він не втілений, тому що не було фінансування. Там, значить, аварійний стан входів у підвальне приміщення, значить, откоси, благоустрій території. Такі там протиаварійні потрібно роботи провести, а потім вже розробляти проєкт реставрації і закінчувати реставрацію цього об'єкту. Палац теж в аварійному стані, але проєкт іще на цю будівлю не розроблений. Передпроєктні роботи вартістю 600 тисяч гривень зробили торік за гроші, зібрані благодійниками, розповів Тарас Шевченко. На проєкт реставрації палацу може піти до 5 мільйонів гривень. Скільки ж коштуватиме сама реставрація – невідомо. Тетяна Кураш каже, фінансування на реставраційні роботи заповідник не отримував із 2008 року. Десь тріснулось, десь відірвалось, десь замокло, і воно саме одне за одним робить свою, так сказати, дію. Десь обвалилось. Заповідник є в обласній програмі реставрації культурних пам'яток на 2020-2022 роки. Фінансування ж на неї поки нема. На початку липня цього року стало відомо, що Качанівка увійшла до переліку об'єктів, які планують реставрувати у рамках національного проєкту «Велике будівництво». До нього увійшли 100 культурних об'єктів по всій країні. Окрім Качанівки, до проєкту потрапив іще один заповідник області – Чернігів-Стародавній. Заступник директора Департаменту культури, туризму, національностей та релігії ОДА Павло Веселов каже, ці два об'єкти на «Велике будівництво» до Міністерства культури подавали вони. Враховували в першу чергу популярність цих об'єктів, нарікання з боку як туристів, так і представників туристичної сфери на стан, матеріально-технічний стан цих об'єктів. Реставрацію в обласному центрі хочуть провести до тисячоліття утворення Чернігівського князівства, яке відзначатимуть у 2024 році, сказав Павло Веселов. Тисячоліття князівства ми в першу чергу, в принципі, асоціюємо з об'єктами, які належать Чернігів-Стародавньому. В першу чергу це Спасо-Преображенський собор, який також потребує виконання комплексу ремонтно-реставраційних робіт з позолоти куполу, фасадних робіт та інше. Також необхідні потребує ремонтних робіт будівля колегіуму, будинок полкової канцелярії. Почати реалізувати проєкт «Велике будівництво» мають наступного року. Точних дат у Департаменті культури та туризму поки не знають. Що саме реставруватимуть у Качанівці та Чернігові, теж поки невідомо. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Це були всі новини понеділка. Оперативні новини читайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Telegram. Залишайтеся з Суспільним. На добраніч.